Це нова наука – соціокібернетика. А це її творець, неймовірний Жак Фреско. Він гість сьогоднішньої програми. У мене в гостях видатний житель Майамі доктор Жак Фреско. Я перерахую його заслуги. Він соціальний і промисловий інженер, проектувальник, винахідник. У минулому консультант компанії Роторкрафт, керівник лабораторії наукових розробок у Лос-Анджелесі. Він створив і запатентував низку пристроїв від креслярських інструментів до рентгенівських установок. Публікувався в архітектурному альманасі популярної механіки Saturday Review. Служить технічним та психологічним консультантом у кіноіндустрії, член ВПС, відділ розробок на авіабазі Райтфілд. Розробив електростатичні системи захисту від обмерзання, спроектував готове алюмінієве житло. А що в тебе в правах написано? Яка професія? Художник-конструктор, Жако, ви... соціальний інженер. Вас не турбує те, що люди в Майамі кажуть, ніби Жак Фреско занадто випереджає свій час? Що ваші думки, що ми не готові до ваших думок? Щось у цьому роді. Не хвилює? Мені здається, з цим зіштовхуються творчі люди в будь-якій сфері. Ні, не хвилює. Мені ніколи. Занадто багато всього важливого. Що таке соціокібернетика? Соціокібернетика – це нова організація, метою якої є застосування найвищих форм науки та технології задля вирішення проблем, відновити навколишнє середовище після років забруднення та створити спосіб життя гідної людини, гуманізувати суспільство, відмовитись від штучності, диктаторства, які нині панують у нашому суспільстві. Здається, що наше суспільство розривається, ніби його тягнуть у різні сторони. Соціокібернетика дозволить гуманно реструктурувати суспільство. Гуманно? Так. Я зрозумів, що ви орієнтуєтеся на науку і технології. Ви хотіли розділити людей на категорії, щоб одні жили тут, а інші... Я такого не хотів. Скажімо, що ми не зрозуміли один одного, або я неправильно висловився. Загалом, для мене всі дива науки і технологій, усі електронні і механічні чудеса – це просто тонни сміття. Якщо, звісно, вони не покращують життя. Ми робимо акцент на машинах і технологіях, щоб звільнити людей, щоб вони ходили в мистецькі, музичні, культурні центри і відшукали сенс власного існування і життя. І скільки можуть робити ваші машини? Вони можуть виконувати необхідні процеси? Пане Кінг, якщо ми можемо запустити ракету з землі, поки та крутиться, знайти місце на місяці, автоматично її посадити, взяти зразки ґрунту, повернути корабель без людей. Здається, росіяни це вже робили. Повернути корабель на землю. То, звісно, впораємось із літаками і усім іншим. Але проблема в політичній структурі. Як почати кардинальні зміни суспільства, в якому немає політичної системи? Ні, немає. У ньому немає жодних політичних партій. Ні комуністів, ні фашистів, ні соціалістів, ні демократів. Соціокібернетика – це своєрідний квантовий стрибок, різке відхилення від звичного мислення. І як же мільйонам людей до цього прийти? Мільйонам? Думаю, ви розумієте, що більша частина розвитку, яка існує в нашому суспільстві на сьогоднішній день, технології, літаки, телебачення, радіо, сучасні технології виробництва, з'явилась завдяки невеликій кількості людей. Я б сказав, кілька сотень сприяло сучасній технологічній цивілізації. Нікому не потрібні мільйони інженерів та мільйони науковців. Скільки ваших знайомих, які сидять удома, увімкнувши грамофон, радіо чи телевізор, хоч приблизно уявляють, як вони працюють? Зміни просто відбуваються навколо. Я й сам не знаю. А вони приймають їх. Технологічне суспільство, а саме нові погляди на світ, які в наш час домінують, несуться вперед, залишаючи позаду сотні тисяч людей,
які не можуть змінитися. Інакше кажучи, людей, які не можуть змінитися, зараз можна зустріти у джунглях Амазонки. Це мисливці за головами. А ми мусимо змінитися. От книжка «Шок майбутнього» або ж «Погляд у майбутнє», над якою я працював. Вона показує, що станеться багато всього, подобається вам це чи ні, і що ніхто не зможе зупинити настання майбутнього. Це постійний рух. Але ж завжди буде багато людей, яким важко з цим впоратися. Це так. І з цими змінами. Ми згодні. Як 60-річні, які за своє життя бачили багато змін. Як на мене, вони швидко змінюються, якщо мають доступ до інформації. Інакше кажучи, пояснити соціокібернетику за один раз неймовірно важко. По-моєму, не варто розділяти людей на дітей, юнаків, дорослих і літніх. Якщо тобі 65, то тобі не хочеться подорожувати на лайнері зі старими людьми. Як так вийшло, що ми почали будувати будинки для літніх? По-моєму, людям треба жити там, де їм хочеться. Міста треба створювати так, щоб утворилось єдине розумне суспільство. Ейнштейн у свої 65-70 років спілкувався з молоддю. Він читав, дізнавався про нові ідеї. Навіщо розділяти соціум на різні групи? Як на мене, люди настільки молоді, наскільки їм дозволяє це життя, витримка та думки. Добре. Розгляньмо на прикладі ілюстрації ідеї Жака Фреско та суспільство, яке він бачить соціокібернетику. Почнемо з цього. Розкажіть нам. Я спробую пояснити. Можете показувати. Усі нові міста, по суті, будуть університетами. У центрі міста, у ядрі, будуть електронні комп'ютери, які контролюватимуть погоду, очищення води, атмосферні умови, системи очистки повітря. Повторюю, комп'ютери не контролюватимуть людей. Вони сприятимуть безпеці, наглядатимуть за довкіллям, зберігатимуть екологічну рівновагу між тваринним і рослинним світом. Машини всього лиш контролюватимуть фізичні аспекти навколишнього середовища. У центрі міста буде університет, в якому вивчатимуть усі предмети, пов'язані з людством. Це буде не приватний університет. У ньому не буде курсів, які мають на меті експлуатацію чи насильство над іншими людьми. Не буде жодних курсів бізнесу, як і будь-якої монотонної роботи. Ми вважаємо, що машини мають виконувати брудну, монотонну і нудну роботу, що люди мають бути вільними, щоб іти до вищої мети, розкривати свої можливості. Тобто, якщо тут буде лікарня, у цьому відділенні, і якщо ви тут працюєте, то можете жити у садових містах навколо цього центру. Це не обов'язково, але можливо за бажання. У кожному такому місті будуть озера, зони відпочинку, а в зонах між містами все розвиватиметься природнім шляхом. То комп'ютери зможуть контролювати погоду? Це доволі легко влаштувати. Легко? Так. Можна контролювати погоду? Я потім поясню детальніше. Добре. Можна закінчити? Так, вибачте. Зовні місто оточуватиме коло сільського господарства. Усе сміття спресовуватимуть і відправлятимуть до сільського господарства. Сміттєвозів не буде, як і сміттєзвалищ. Ми все використовуватимемо, ми все перероблятимемо. Це екологічна програма. Отакий вигляд матиме місто. Добре, а це саме місто? У ньому буде транспортна стрічка, по якій конвеєри відвезуть вас будь-куди за 3 хвилини. У такому місті житиме 15 тисяч людей. Але ми розробили і більші міста, до 2 мільйонів. По всьому місту ростимуть прекрасні сади. Не буде такого, щоб дерева росли в ряд. Це не механічне середовище. По суті, це місто збудоване у другому райському саді, де є озера, зони відпочинку, мистецькі, музичні, культурні центри. А саме місто оточуватиме пояс сільського господарства, де вирощуватимуть їжу гідропонічним методом. А між містами буятиме. Там будуть олені, койоти. Ми підтримуватимемо екологічну рівновагу. Який там метод? Гідропонічний. Це як? Дещо вирощуватимуть без ґрунту, а дещо традиційними методами. Ми ще розглянемо такі малюнки, коли говоритимемо про це. Ясно. Перш ніж ми до них перейдемо, скажіть, якої роботи не буде в такому світі? Більшості. Сміттярі зникнуть? Так, уся монотонна робота, всі робочі, Поштарі? поштарі, офіціантки, офіціанти, кухарі.
А хто готуватиме їжу в ресторанах? Ми розробили красиві зони, у яких буде різна їжа: японська, французька, органічна і звичайна, якщо захочете. І звідки вона? Їжа. Ми спостерігаємо за поведінкою кухарів. Знімаємо найкращих кухарів на плівку. Поки вони готують їжу, ми записуємо кожен їхній рух, як вони поводяться з продуктами, як нарізають моркву, як ви любите. Тоді ви набираєте 2, 7, 3, 6 і отримуєте бажану страву, приготовану спеціально для вас. Ви можете навіть себе записати. 5 років тому я сміявся з вас, а тепер у це легко повірити. Так, далі. Що це таке? У місцях із великою густотою населення, як в Індії чи в Китаї, ми не можемо будувати для всіх окремі будинки. У нас просто немає стільки енергії, і населення планети не зменшити. Потрібно з'єднувати структури, хоча мені це не подобається, але виходу немає. Потрібно з'єднувати будівлі і робити музичні і культурні центри, і сади між містами. В Індії між ними буде лише 10 кілометрів, а далі буде ліс, озера, гори для більшості людей. Але якщо спробувати розтягнути міста, то зіпсується вся ця територія. А люди точно не почнуть воювати одне з одним? Усе це можна буде збудувати? А немає вибору. Ми або знищимо одне одного, або збудуємо такі міста. Це схоже на затоплений стадіон із чимось летючим. У таких місцях, як Пеннекам парк, можна збудувати круглі морські міста, занурені у воду на 9-10 метрів. Більшість квартир будуть у морі, тому можна буде спостерігати за фауною і флорою. Не буде ні зоопарків, ні океанаріумів. За всім можна буде спостерігати в природньому середовищі. Можна буде плавати на човнах, пірнати. У морі буде університет. Соціокібернетика включає в себе повний соціальний спектр. Це ваші ілюстрації? Так, це приклад особистого будинку. Більшість будинків проєктуватимуться індивідуально. Наприклад, художники житимуть у домі, який найбільше підходитиме під їхні інтереси. Будинки для техніків, музикантів підлаштовуватимуть під їхні потреби. І більшість осель самі себе обслуговуватимуть. Сонце світитиме на дах, а температура всередині знижуватиметься. Світло розсіюватиметься усередині по стінах, які будуть покриті фосфором. Тому кімната весь вечір м'яко світитиметься без електрики. Енергія не витрачатиметься. Тротуар буде чорний, а під ним будуть нагрівні елементи – трубки з полівінілхлориду, електро- чи водопровід. І коли сонце нагріватиме тротуар, у нас буде гаряча вода, і не треба буде марнувати паливо, і можна буде зберегти енергію по всьому світу. А хто за це платитиме? Звідки взяти гроші? Якщо взяти все золото, все багатство цієї країни, свідоцтва про заборгованість, про права на землю, діаманти та персні і скинути на узбережжя Японії, але не чіпати американський світогляд, технології і ресурси, ми зовсім не збідніємо. Багатство Америки не в золоті і не в банках. Це фальшиві інституції. Суспільство, яке орієнтується на гроші та матеріали, фальшиве. Через 10-15 років воно увійде в історію як найнижча гілка розвитку людства. У нас є мозок, є знання, технології та можливість побудувати цілком нову цивілізацію. По-вашому, нас навчають конкурувати? Це не в крові? Конкуренція небезпечна, але її вважають нормальною, тому що нас виховують у такій системі цінностей. І з ким конкурував Ісус? Хіба у вашому тілі є якась конкуренція? Уявіть, що ваш мозок сказав: «Я найважливіший орган», а печінка каже: «Ні, я». І мені потрібна ринкова економіка. Якби всі органи почали виступати, ви б згнили за місяць. Що це? Дехто житиме в інакших домівках. Індивідуальність буде представлена дуже широко. Міста будуватимуть так, щоб сприяти індивідуальності, креативності, розвитку та мисленню. Щоб люди ставили під сумнів усі твердження. І це не утопія. Це місто відкрите до розвитку думки, і воно готове змінювати свої концепти за необхідності. У нас тут є 3 будинки. Архітектура буде надзвичайно різноманітна. Усі будівлі будуть захищені від землетрусів, пожеж, термітів,
Вони будуть ударостійкими, і будинки стоятимуть на піщаному фундаменті, щоб прямі удари не впливали на них. Не буде пожежних станцій, тому що нічого не горітиме. Не буде телевізорів, радіо, магнітофонів чи програвачів. Усе замінить центральна комп'ютерна система. Тож уся музика світу зберігатиметься в центральному комп'ютері. Платівки, магнітофони будуть непотрібні. За ними постійно треба доглядати. Людям потрібна лише приємна музика. Натискаєте на кнопку, і вона грає. Не треба буде збирати і вибирати платівки. Ми живемо в культурі божевільних і копіюємо все. Якщо потрібна музика чи якась програма, натискаєте на кнопку. Ось вам і комп'ютери. Вони вас не контролюватимуть. Вони даватимуть доступ до музики, до програм. Але для доступу до програм потрібен телевізор. Ні, потрібен лише екран. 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 Плаский екран, вмонтований у стіну. Не потрібен великий телевізор, не потрібні магнітофони. У вас і так буде музика. Ви читали «Цей ідеальний день» Айра Левіна? Ні. А він описав таке суспільство, в якому комп'ютери контролювали людей. Я проти цього, абсолютно проти. У його книжці, якщо ти захворів, то натискаєш на кнопку. Мені це не подобається. Схоже на 1984 і прекрасний новий світ. Усі наші міста розділятиме кілометр природи для відновлення екологічного балансу. Між містами будуть озера, пагорби, долини, житимуть тварини, суцільна природа. А як подорожувати? Ядра міст будуть з'єднувати циклічні конвеєри чи лінійні транспортні системи. Не буде ні шосе, ні автомобілів, а тому не буде ДТП. Тому що не буде автівок, сполучення буде безперервним. Тому не треба буде чекати автобус. Конвеєри постійно рухатимуться. Повернемося до грошей. Ви сказали, що вони неважливі. По-перше, хто будуватиме? Хто будуватиме перше? Наша організація членська. Члени роблять внесок у $10 на рік, отримують буклети і всю інформацію і їздять на збори. Але на будівництво першого міста, вирішення проблеми транспорту та питання зовсім іншого середовища ми отримуємо кошти від організацій та різних агенцій федерального уряду і з приватних фондів. Ми думаємо, що після будівництва першого міста кількість членів різко зросте. Людям важко зрозуміти соціокібернетику, тому що вона не схожа ні на яку з відомих наук. Звісно, це потребує нового способу мислення. З вами не нудно, Жаку. От сільське господарство. Ви читаєте про паразитів, пестициди, ДДТ, про те, як землю постійно забруднюють різними спреями, і люди зляться, приєднуються до груп захисту середовища, але в них немає конкретних ідей. Соціокібернетика окреслила всі відомі проблеми. Наприклад, усе сільське господарство буде вестися в пластикових або скляних будівлях, які пропускатимуть ультрафіолет. Тому рослини будуть захищені від комах. Ми також розробили ультразвукові генератори, які відлякуватимуть їх. І якщо певних комах, якийсь конкретний вид, який шкодить рослинам, піддати ультразвуку, виникає кавітація. І їхні тіла розриваються, падають на ґрунт і збагачують його. Вони не потрапляють у ріки і не забруднюють їх. Тому закрите сільське господарство не піддається морозам чи іншим погодним умовам. І гарячу воду, яку атомні станції виливають у затоку, ми використовуватимемо взимку, щоб продовжити життя рослин, щоб вирощувати банани у Джорджії, в Північній Кароліні за допомогою гарячої води з АЕС. А що з радіоактивними відходами? Ми закладемо їх у труби і оброблятимемо каналізаційну воду випромінюванням. Не радіоактивним порошком, а запечатаною радіоактивною речовиною. І через численні захисні шари ми очищатимемо радіацією воду з лікарень та інших джерел забруднення. Ви постійно показуєте на цей об'єкт, що літає в небі. Розкажіть, що це? Це один із методів збереження суші. Вам же відомо про ерозію. Наші пляжі руйнуються, земля руйнується. Створивши і побудувавши підводні греблі, що в наш час цілком можливо, можна змінити океанську течію, перенаправити японську течію.
Можна збудувати в океані дамби і використати японську течію, наситити воду киснем і покінчити з червоним припливом. До речі, це можна зробити за допомогою оксигенації, рециркуляції води, будівництва гребель під Гольфстримом для створення вихорів у воді. Це можливо. І якщо ми цього не зробимо, то зникнемо як нація. У нас є енергія, знання, сировина. Напевно, соціокібернетика – найсміливіша організація в історії. Ми розпочинаємо найамбітніші проекти в історії людства. Що це? Це літальне судно для спостереження за різними областями, за рухом течій та системами заземлення. А це, Жаку. Це варіант кругового планування. Більшість міст побудовані на основі природних конфігурацій, атомної структури, основних природних форм. Центр міста можна пов'язати із вивченням людського організму. У цьому центрі можна вивчати хвороби очей, а в інших – хвороби нервової системи. І все це проєкти, спрямовані на продовження життя людини. У соціокібернетиці немає військових програм чи проєктів. І армія не потрібна? Не потрібна. А якщо хтось захоче напасти на інших людей? Ми запросимо їх. Після побудови першого міста ми хочемо розповісти про соціокібернетику світові. Ми запросимо всі народи взяти участь у системі спостереження та використання землі задля покращення життя людей. А якщо люди зберуться разом і нападуть на інших людей? Ми вважаємо, що таке відбувається через дефіцит або ж через те, що суспільство страждає від економічних втрат, нестачі плодючої землі чи перенаселення. Тобто цього не буде? Не буде. А що це за дивна штуковина? Це джерела чистої енергії. Використовуючи природнє тепло землі, тобто вулканічну енергію, магму чи розплавлену лаву під землею, існує близько 500 потенційних джерел. Якщо використовувати так гору Алоха на Гаваях, то енергії вистачатиме на живлення струмом по всьому світу. Одного цього вулкану вистачить. А в нас є 500 вулканів, і ми можемо використовувати їхнє тепло. Ні смогу, ні диму, ні бруду, ні газів, ні пального, ні витоків нафти. Більше не доведеться спалювати пальне для вироблення енергії. Якби Японія використовувала фудзі, їй не довелося б спалювати нафту. Їм вона не потрібна. Усе необхідне тепло там. 20 мільйонів років енергії прямо під поверхнею Землі. І не потрібна буде ядерна енергія чи ядерний синтез. Тепло Землі легко добувати. Це чиста і доступна енергія. Варто лише наважитися і спрямувати вчених не на розробку зброї, а на використання енергії Землі, яка вже тут. А як ви переконаєте президентів електричних чи нафтових компаній відмовитись? Соціокібернетика не звертається до уряду чи приватних компаній. Зміни і так відбудуться, так як автомобіль замінив диліжанс, як телебачення витіснило водевіль і старий кінематограф. Прогрес і технології йдуть уперед, не звертаючи увагу на суспільство і особисту думку. І ми мусимо підготуватися до зустрічі з майбутнім. Соціокібернетика візьме на себе найбільш амбіційні проєкти в історії людства. Тут зображена підводна дамба в течії Гольфстрим. Вона збиратиме, спрямовуватиме і розділятиме воду в центрифугальний водорозлив так, що риба і морські тварини будуть відділені від лопатей турбіни. Гольфстрим генеруватиме енергію для збагачення води киснем, для запобігання червоним припливам, для риболовлі в океані, стеження за морським світом, підтримки екологічного балансу між океаном та континентами. Ми вважаємо, що в місцях добування корисних копалин, де ми повикопували ями і котловани по всій Америці, можна побудувати підземні мистецькі міста, музичні центри, розбити сади і озера, тим самим відродивши ці місця. Це схоже на
залізничну станцію. Ми сподіваємося, що нам вдасться швидко позбутися автомобілів, і ми побудуємо нову транспортну систему. Ми також пропонуємо замінити всю авіацію, окрім дослідницької. Ми вважаємо, що вертольоти і інші літальні апарати не потрібні. Небо дуже завантажене, садити їх складно, а швидкість і ударна хвиля не варті того, щоб їх використовувати. Я знаю, що люди в авіабізнесі цього не розуміють і не хочуть, тому що будь-яка інституція намагається врятувати себе. Ми сподіваємось відмовитись від літаків, створивши транспорт, який здатен рухатися зі швидкістю до 3000 кілометрів на годину, нависаючи над магнітним полем чи повітряною подушкою. І в цих потягах майбутнього буде телебачення, радіо, розваги, мистецькі центри, освітні заняття, а не просто поставлені в ряд сидіння, як зараз, у нашому жорсткому суспільстві. У цьому суспільстві транспорт буде інакший. Якщо треба буде, щоб 40 чи 50 людей вийшли, потяг сповільниться до 160 кілометрів на годину, і відсік підніметься і від'єднається. І під'єднається відсік із новими пасажирами. Не треба буде зупиняти літак чи потяг. Зараз же, якщо виходять 3 людей, літак сідає, щоб випустити їх. У майбутньому ми просто від'єднуватимемо відсіки і їхатимемо далі. А як дістатись, наприклад, із Майамі до Лондона? У нас є проєкт підводного транспорту, у якому тунелі закріплені на глибині 40 метрів під поверхнею води. Так ми позбудемося більшості надводного транспорту, не будемо залежати від погоди і усього іншого. Це частина потяга, який лінійно прискорюється і який може доставити вас куди завгодно за кілька годин. Безперечно, без снігу чи дощу і страху загубитися в морі. Жаку, чи вистачить нам зараз знань, щоб побудувати те, про що ви розповідаєте? Чи ви лише припускаєте, що це можна зробити в майбутньому? У нас достатньо знань, щоб побудувати це все. Знадобиться 10 років, щоб змінити поверхню планети і перетворити її на другий райський сад. Вибір за вами. Дурість перегонів ядерного озброєння, розробки зброї, спроби вирішення проблем політичним шляхом, вибираючи ту чи іншу політичну партію. У політиці панує корупція. Я повторюю, серед комуністів, соціалістів, фашистів, демократів, лібералів. Ми ж хочемо залучити людей, всі організації, які вірять у краще життя. Немає проблем чорношкірих поляків, євреїв, греків чи жінок. Це проблеми людей. Приєднуйтесь до соціокібернетики і долучіться до змін. Ми не розділяємо суспільство на групи чи прошарки. І ніякого контролю народжуваності? Контроль народжуваності залежить від освіти. Ми вважаємо, що освічене населення не потребує контролю. Ви не заборонятимете секс? Ні, сер. Хороший хід, Жаку. А це що? Деякі люди захочуть жити за містом. І ваша система цінностей та стиль життя визначатиме те, наскільки далеко ви захочете жити. У цьому суспільстві не буде обмежень. Це не 1984 чи прекрасний новий світ. Це щось нове. Ми б хотіли, щоб ви познайомились із соціокібернетикою. Пізніше я повідомлю адресу для тих, хто захоче дізнатися більше. А тут у нас щось дивне. Хтось захоче жити в будинках іншого типу. Наприклад, мене цікавлять події у світі і екологічні зміни. Тому на стінах дому будуть панорамні екрани з цікавою для мене інформацією. Ваш дім може бути інакшим. Його підлаштують під ваші потреби. Будинки будуть литими. І ніхто не платитиме будівельникам? Не буде грошей? Ні. Навіщо тоді будувати? Люди не будуватимуть. Будинки створюватимуться в системах, які зможуть формувати будівлі щопівгодини, видуваючи їх із пластикової заготовки. Так виготовлятимуть меблі, які також фарбуватимуть. Якщо Сполучені Штати існуватимуть ще 20 років, то не можна допустити, щоб унітаз, раковини і душ встановлював сантехнік старим способом, вручну, як 40 років тому. Треба зробити квантовий стрибок. Відлити десь 15 видів ванних. Ви зможете вибирати. Вона сама очищатиметься, сушитиметься, і її встановлять у вашому домі, опираючись на ваш вибір. Що буде важко все змінити.
Ви дуже цікаво розповідаєте, але мені здається, щоб цього досягнути, потрібно змінити саму людину. Систему цінностей. Як? Ми вважаємо, що якщо люди познайомляться із соціокібернетикою, то вони почнуть ставити питання про людську поведінку, нові знання. Я б залюбки розповів про все, але зараз у нас не вистачить часу. Американцям не потрібно багато часу, щоб змінитися. Суспільство змушує їх щороку купувати нове авто, новий телевізор чи магнітофон. Ми до біса радикальні, але наші політичні і соціальні інститути не змінились. Тут відбувається застій, тому що ми щоразу прирівнюємо будь-яку нову ідею до комунізму чи обмеження свободи, тому що нас навчали боятися нового. Як на мене, Христос був радикалом, він приніс нові ідеї, але людям знадобились тисячі років, щоб навчитись їх цінувати. І досі не навчились. Саме так, наші ідеї. А що це за гігантська ступня? Насправді це не ступня, а аеродинамічна труба у вертикальній позиції. І якщо побудувати 6 таких від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка і всередині розганяти повітря із низькою температурою за допомогою турбін через електростатичні фільтри, можна очистити повітря від твердих частинок, газів і інших речовин. За рік можна очистити повітря в Лос-Анджелесі і Нью-Йорку, а тоді прибрати ці споруди і збудувати міста із садами. Не чекаємо, поки це зробить природа. Ми запустили її, і тепер треба її очистити, як воєнну програму. Перш ніж показати останнє зображення, хочу сказати, що багато що з цього може здатися вам дивовижним. Мені теж, але доктор Фреско, шанований соціальний інженер, промисловий дизайнер, проєктувальник, винахідник, доктор наук і ергономічного конструювання. І він працював над багатьма проєктами від систем проти обмерзання до алюмінієвих будинків. Створив безшумні та екологічно чисті літаки, написав книжку «Погляд уперед». Він викладав соціологію майбутнього на кафедрі соціології у Принстоні, виступав на Вашингтонській екологічній конференції, викладав у коледжі Квінс у Нью-Йорку, у Флоридському, Каліфорнійському університетах, розробив різні пристрої від креслярських інструментів до рентгенівських установок. Тому не варто відмахуватись від нього, якщо він каже, що це можливо, то це так. Що це? Можливо, дехто з вас знайомий із величезними установками, за допомогою яких перевозять космічні ракети до пускових платформ. У далекому майбутньому, можливо, в наступні 15-20 років, можна побудувати величезні трактори із вбудованими ядерними реакторами, які можуть проплавляти в землі канали і транспортні шляхи. Ми можемо змінювати форму землі за допомогою ядерної енергії. Не треба ні бетон, ні вантажівки, ні люди, які вирівнюють бетон. Ми можемо це робити і сьогодні зі швидкістю 30 км на годину. Проплавляти в землі шосе, водні канали, системи захисту від повеней за допомогою нової реорганізованої технології. Добре. Зараз інженери працюють у сфері приватного промислового виробництва. Якщо ці проєкти можна здійснити, чому ми не бачимо, що розвивається щось подібне? Наприклад, в Японії та в інших країнах люди працюють над високошвидкісними потягами. Ви ж не скажете, що японці не хочуть побудувати таку залізницю і запустити потяг, який привезе в Нью-Йорк за 20 хвилин, хоча б заради прибутку. Чому ж цього не роблять? Наскільки мені відомо, наразі не існує інтегрованої транспортної системи. Її інтеграція – це ніби якби Бог створив людське серце, потім помістив поряд легені і вже тоді додав каркаси для підтримки рук. Про це подумаємо пізніше. Місто треба проєктувати як живу систему, як організм, як університет. У майбутньому всі міста будуть університетами, які розвиваються, постійно обмінюються ідеями. В них будуть вбудовані транспортні системи, тому не буде аварій. Усі сфери будуть продумані – медицина, ботаніка, сільське господарство. Це буде одна система. Наші міста будувалися давно. У центрах таких міст, як, наприклад, Майамі, поставлять кілька горщиків із квітами, посадять кілька дерев. Виходить своєрідна імітація природи, яка вартує $1000. І такі втручання у центральні вулиці лише заважають руху автобусів, пожежних машин та екстрених служб. Вони не вирішують проблему. Це просто потуги академіків, які звикли до такого суспільства, які пропонують ідеї, які не стосуються рішення проблем. Не можна, щоб традиційний архітектор чи
інженер, який працює в телефонній компанії чи в якійсь іншій старій сфері, раптом запропонував якусь радикальну інновацію. Космічна програма потребує нового мислення. Щоб врятувати нашу країну, землю, природу, молодь, нашу дурість, щоб вирішити конфлікти, потрібно змінити спосіб мислення і переглянути свої цілі у бік єднання. Або ми об'єднаємось, або загинемо. Як ви думаєте, що про це сказав Френк Ллойд Райт? По-моєму, він мав вплив. Його архітектурні проєкти були радикальними, але, як на мене, доволі обмеженими. І нам потрібно відійти від цього обмеженого «я зробив це і це» та егоїзму, які домінують у нашому суспільстві. Служба на користь суспільства має стати привілеєм. Нам не потрібні нагороди, медалі чи почесті, тому що для нас це вже честь. І якщо ви це не зрозуміли, то ви в прольоті. Ви не розумієте вчення наймудріших людей на світі. У вашому суспільстві міста не матимуть мерів. Ні мерів, ні політиків. Не треба буде заповнювати бланки, щоб піти в мистецький чи музичний центр. І люди навчатимуться в університетах, навіть якщо їм це не по кишені. А якщо потрібен одяг, то де його взяти? Більшу частину одягу створюватимуть анатоміки та фізіологи, щоб він був зручним. І більшість взуття дихатиме під час ходьби. Воно відрізнятиметься від нинішнього. Одяг буде переважно органічним. Він буде дихати і провітрюватись під час руху. І прання буде переважно ультразвуковим. Ні тобі пральних порошків, ні пральних машин, ні сушарок. Зараз можна збивати рідину з одягу за допомогою вібрацій. Тобто, якщо швидко переміщати тканину з позиції А в позицію Б, то рідина залишиться у точці А. Її можна видаляти з тканини за допомогою ультразвукової вібрації. І не треба буде забруднювати воду. Можна буде забути про нинішні системи. Я поясню коротко. Позаду і попереду авто є бампери, але в нього можна врізатись із збоку. У вас є лише ремені безпеки, але вони захищають лише якщо у вас врізалися спереду чи ззаду. А якщо вдарять збоку, ви вдаритеся головою об бокове скло. Що хорошого в таких підходах? Вони створені розумово неповноцінними людьми. Потрібно спроектувати суспільство з бампером навколо всього авто, замінити водія електронною системою управління, або ж повністю відмовитися від авто на користь цілісної транспортної системи. Потрібно прагнути цього так, як ми прагнули польоту на місяць. Так і з соціальними проблемами. Ми хочемо відійти від політики і старих методів вирішення проблем. Якщо ви зрозуміли, що я хочу розповісти, то, будь ласка, познайомтесь з соціокібернетикою. По-вашому, General Motors могли б збудувати абсолютно безпечне авто з нинішніми знаннями? Якби взяли це за мету. Однак вони цього не роблять. Тому що працюють заради того, щоб заробити більше грошей? Вони зацікавлені лише... Я вас запевняю, якби General Motors мали б самі обслуговувати свої автівки, було б два важеля, на які ви натискаєте, і висувається двигун, і вставляється апарат для обслуговування. Щоб замінити $3 пружинку чи $2 запчастину, вам треба заплатити $45 лише за те, що дістали двигун. Але якби вони мали самі обслуговувати свої авто, то мотор просто висовувався б. Бачили, як на гоночні авто вставляють колеса за один прийом? Так і ваші вставляли б. Бампер був би навколо всього авто. Ніякого хрому, ніяких прикрас. Хром використовували б у деталях двигуна, щоб був міцнішим. Інакше кажучи, автомобільні компанії просто зневажають вас. Я повторю, всі виробники вас зневажають. Щоб продати зубну пасту, товари, які вам продають, навмисно створені так, щоб зношуватись і ламатись, щоб вам постійно доводилось їх обслуговувати. Помічали, що телефон доволі надійний. Американці здатні створювати речі, які не зношуються, не ламаються і не потребують обслуговування. Так, телефони вічні. Якби виробники самі обслуговували машини, вони були б вічні. А телефонні компанії мусять це робити. Так. Тому вони надійні. Тому вони не розвалюються, А я про це не думав. як і більшість людей. Оператор може бути поганим, але сам телефон... З телевізором теж саме, до речі. Тобто, якщо компанії мусять обслуговувати власну продукцію... Так, були б автоматичні системи. Просто витягуєте блок і міняєте його. Якщо зламався двигун, дістали його, вставили інший і можете їхати. Навіщо затримувати все авто, якщо треба лише зарядити акумулятор?
Якби так робили в армії, вони би кроку не зробили. У суспільстві повно дурних людей. Я повторю, всі політики, адвокати, бізнесмени зникнуть. Я не робитиму цього. Не буде ніяких революцій, не потрібно буде. Наше суспільство не зможе існувати при такій некомпетентності. Вільна торгівля приносила користь 35 років тому. Це вже в минулому. Ми повинні змінити спосіб мислення або ж загинемо. Наша система помирає. Якщо Ніксон залишиться, вона помре у нього на руках. Якщо ліберали переможуть, суспільство розвалиться. Міста розоряться. У нас немає ні грошей, ні потрібного для порятунку суспільства світогляду у політиці та уряді. Я вам не ворог. Я не хочу нічого руйнувати. Я не вірю в революцію. Я вважаю, що наші співгромадяни мають дізнатися про ці ідеї. Вони мають вирішувати. Номер доктора Фреско є в місцевому довіднику, так? Так. Таким чином з вами можна зв'язатися? ФРЕС-КО. Доктор Жак Фреско. Ми ще вас запросимо. Знаєте, чого б я хотів? Соціокібернетика дуже обширна тема. Цікаво. А якщо запросити біхевіористів чи інженерів? Когось із General Motors, автомобільного інженера. Давайте. Дайте мені найважливіших людей, яких тільки знайдете. Банкірів, екологів, економістів. На жаль, на телебаченні не можна висловитися так, як би мені хотілося, але я б із ними поговорив. Ви б багато чого зрозуміли. Про грошову систему, про девальвацію. Ніхто не розуміє, у чому її суть. Усі думають, що це складно, а насправді ні. Я коротко поясню, якщо ще є час. Що відбувається? Якби, приміром, у Гаїті було активів на кілька сотень мільйонів доларів, але там надрукували б більше грошей, ніж могли б забезпечити цими активами чи золотом, то гроші не мали б цінності. Якби маленький острів, як от Санта-Крус, надрукував багато грошей, і хтось захотів заплатити ними в США, навіть якби станки працювали цілодобово, гроші б не були нічого варті, якщо вони не забезпечені. Уся ваша банківська система прогнила. Кредитні інститути розвалили систему, але ніхто не каже, що це так. Тому вам здається, що все гаразд. Я нікого не боюсь, ні на кого не працюю. Мене ніхто не звільнить, у мене немає начальника. Мене хіба що можуть посадити за грати, але можна писати книжки. Мені буде чим зайнятись, я не боюсь. Я боюсь жити у суспільстві, в якому ми живемо зараз. Якщо рухатимемося у цьому напрямку, то за 25 років екологія буде знищена. Масове голодування через 7 років, мало часу. Цінність нації, валюти Америки. Долар же не забезпечений золотим запасом. Він тримається лише на вірі в нашу країну, так? І її промисловість. Не можна будувати країну на вірі. Треба забезпечити її ресурсами. Але якщо французи цінують долар, то його підтримує те, що вони визнають ресурси? Це означає, що долар приносить якусь користь для Франції. Країна проявляє інтерес до інших країн завжди з власних мотивів. Коли ми відправляємо послів в інші країни, то завжди ставимо на перше місце власні інтереси. Байдуже, що буде з іншою країною. У нас немає нічого, окрім крайнього матеріалізму, який зараз у нас домінує. Ви про всі країни? Так, абсолютно всі. Це соціокібернетика. І її творець доктор Жак Фреско. Я Ларі Кінг.